Тиждень тому до протезно-ортопедичного підприємства прийшов за направленням перший учасник АТО – Геннадій із Гадяцького району. У нього немає лівої руки від передпліччя, розповідають медики. Перший етап протезування – це зняття гіпсового негативу кукси. Тож його зробили і поки що відпустили пацієнта додому. Коли ж на підприємстві отримують комплектуючі запчастини із Німеччини, замовлені під його розміри, Геннадій приїде на стаціонар. Тут протез підлаштують і навчатимуть пацієнта із ним вправлятися. Там буде виготовлюватися два протези. Космічний протез – це імітуючий руку, протез з тяговим управлінням – це протез, з яким чоловік двигає, там встановлюється комплекс кріплень, і чоловік двигає плечовим поясом. Після, звісно, тренувань в стаціонарі, обученню протезом, тому що він первичний, будет пользоваться этой кистью, она выполняет функции сжимания-разжимания, хвата. На підприємстві ще з 97-го року використовують німецькі та японські технології протезування, розповідає директор. Хоча до процесу встановлення штучної кінцівки людину треба підготувати не лише фізично, а й морально. Фізично це підготувати куксу до того, щоб можна було провести правильно тоді протезування, а морально підготувати, щоб вона подивилася, що навколо неї є теж люди, які, скажімо так, позбулися з іних чи інших причин кінцівок, ну, вони живуть повноцінно. Щоб отримати протез за державний кошт, учасникам АТО необхідно звернутися до соціальних служб із заявою, паспортом, ідентифікаційним кодом та довідками з військкомату та медичною про поранення. По загальним правилам, то для того, щоб здійснити протезування, потребує встановлення групи інвалідності. Однак для учасників АТО внесені зміни в діюче законодавство і не потрібно на сьогоднішній день встановлення групи інвалідності, тобто протезування і встановлення групи інвалідності має відбуватися паралельно. В обласному департаменті праці та соцзахисту уже зареєстрували на протезування 4 полтавців-учасників АТО. Окрім Геннадія, сюди після лікування приїдуть ще 2 вояків із Гадяцького району та 1 із Пирятинського. Їм протезуватимуть нижні кінцівки.